Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Гуморист і колишній бойфренд Ксенії Мішиною Олександр Еллерт зараз проживає за кордоном, куди він переїхав після 24 лютого 2022 року. Його друг та колега Андрій Рибак розповів, як комік зміг покинути Україну. Він підкреслив, що не вважає, що Саша втік. Тим часом він визнав чи вважає його своїм другом після цього. Він заявив, що Олександра є всі необхідні документи для перетину кордону відповідно до чинного законодавства. На початок вторгнення він був в Україні і законно виїхав, в нього здається астма, в нього якась дуже велика проблема з диханням. Це правда, поділився рибак. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. Водночас Андрій насправді не розуміє, чому гуморист переїхав, але зазначив, що на це рішення могли вплинути стосунки Олександра з Ксенією Мішиною. Мені дивно, бо маючи ресурс, бувши публічною людиною тут, він міг би не лише створювати контент, але й допомагати робити якісь збори. Ми могли б зробити тур, зауважив комік. Попри все, Андрій вважає ЛРТ своїм другом і сподівається, що з часом між ними буде менше розбіжностей. Відомо, що комік вже близько двох років живе і працює в Сполучених Штатах, перебуваючи в Каліфорнії. Він переїхав до США під час повномасштабного вторгнення. Водночас, у перші три місяці повномасштабного вторгнення, Олександр брав участь у територіальній обороні. Навіть зазначав, що має посвідчення, що це підтверджує, але не показував його. Нагадаємо вам, що фанати якось питали в соцмережах Олександра, як він виїхав, на що отримали доволі агресивну відповідь. Я офіційно покинув Україну за всіма нормами законодавства під час військового стану. Також за час повномасштабного вторгнення я повертався до України двічі липень та грудень 2022-го, і можу це зробити знов. Тому прошу офіційно відчепитися від мене. Написав Елерт у грубій формі до фанів. На цьому у мене все підписуйтесь на наш телеграм-канал та тік-ток. Почуємося.